Ну ось і все. Спасибі, люба школа, бо промайнуло довгих 9 літ. Уроки й дозвілля, друзів коло, прекрасний, чарівний дитинства світ. Ну от і все, перегорнули вже підручники останні сторінки, і якось так раптово ми відчули, що лине час скоріше від ріки. Ми всі здоров'я, щастя вам бажаєм, бо стан душі не висловить словам. За все, чого навчилися і знаєм, сьогодні ми завдячуємо вам. Шановні наші вчителі, сердечна вдячність наші милі за те, що в нелегкий час ви самовіддано творили шкільне життя для нас.